У кризу прибутки світових аукціонів від продажу предметів мистецтва становили у середньому 200 мільйонів доларів за місяць. Нині такі кошти вони можуть заробити за один день торгів. У людей знову з'явилися кошти, і вони готові витрачати їх на прекрасне. Ринок почав відновлюватися після кризи. У нас тепер покупці з усіх точок земної кулі, крім традиційних клієнтів з Північної Америки та Європи. А зараз є чимало покупців картин з Китаю та Латинської Америки. Найбільш популярними лотами нині є старовинні монети та живопис. Причому клієнти віддають перевагу сучасним авторам. Усе менше їх цікавить етнічне мистецтво, що було популярне досі. Вартість більшості творів мистецтва зросла на 5-10% порівняно з кризовим часом. Ми фіксуємо, що гарно продаються лоти середнього цінового сегменту, які раніше не були популярними. Україна поки що для світового арт-ринку не є пріоритетним напрямом, адже в нас заборонено вивозити за кордон картини вартістю понад 5 тисяч доларів.